Andrzej Liaszuk pochodzi z Kowla na Wołyniu, jest absolwentem Państwowego Instytutu Kultury w Równem. Brał udział w wielu wyprawach etnograficznych na zachodnim Polesiu. Wołyniu interesuje się od lat ludową muzyką, no i również grą na instrumentach, wyrobem instrumentów. Zajmuje się działalnością edukacyjną, jest członkiem działającego Równym zespołu Wiejska Muzyka. A na lirze korbowej, proszę Państwa, gra od niedawna, bo od 2010 roku. Zafascynowany jest poleską i wołyńską tradycją lirniczą, gra na festiwalach, na jarmarkach, w muzeach, po prostu gra na ulicy i również przed bramą Ławry w Poczajowie. Takie zdjęcie można znaleźć między innymi Andrzeja Liaszuka w internecie. Za chwilę opowie nam o tym, w jaki sposób dochodził do odtworzenia tej tradycji wołyńskiej. Матір Божая на крижу стала, усім чудо показала. Турки вибивала, полі вертала, ворватися не давала. Полі вертала, турки вибивала, ворватися не давала. Знали турки та й недовірки, що то є Божая мати. От писалися до Почаєва, щороку дань давати. От писалися до Почаєва, щороку дань давати. Писалися, да й заприсягли, не будемо більше воювати, тільки будемо матері Божі завсягда дань давати, тільки будемо матері Божі завсягда дань давати. Я не добрий люди, до Бога ся вдараємо, матері Божій, дай Почаєвській, завсягда покланяємо, матері Божій, дай Почаєвській, завсягда покланяємо. Були люди невірні, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, те є лютий змій ще. Дали цмоку ще й оброку, що неділі по людині прийшла пора ще й до царя. Хоч сам ступай, хоч до, хоч давай. Стали музики грати, стали панну виряджати, посадили біля моря, моли панну щирого Бога. Узявся святий Юрій на білому на коні з копією в руці. Дарив цмока помішока, забив цмока навіть.